Днями у Бурштинській загальноосвітній школі відбулася урочиста церемонія посвячення каплички. Учасниками духовної події була уся учительська та учнівська громада школи. Аби кожен крок країною знань був успішний, а усі учні завжди були здорові, доброзичливі і щирі, подбали у Бурштинській загальноосвітній школі номер 2, де з ініціативи директора навчального закладу Наталії Бойчук на першому поверсі було відкрито капличку. До її облаштування прилучилися вчителі, учні, батьки і священнослужителі. Тож відтепер світлий лик Спасителя завжди супроводжуватиме усіх, кому випало щастя працювати і навчатися у цій школі. А церемонія освячення каплички, яку здійснив бурштинський декан Української греко-католицької церкви отець Богдан Демків, стала святковою подією для усієї вчительської та учнівської громади. Адже у вірі і помочі Божій велич сьогодення і надія на майбутнє. Радощі, дай Боже, давно все було з вами. І ця свячена вода ізціляла вас від всяких недугів, від всякого горя, аби ви були послушні батькам, учителям і були гарними християнськими дітьми. Того дня усі щиро молилися за своїх рідних і близьких, за друзів і знайомих, за рідну країну.